А як? Я взяла мого куферок цей, поїхала, та й що, легшим забрала, та й пішла. Вони казали, там до Городська пішла, записала мші, перевірили мене до Німеччини. Але німецькі ті, там були такі ті, що відбирали ті люди. Ну, той прийшло, а Бауер і той агент вибрав мене, значить, подивив на мене. А я таке мені невелика, а така то. І взяв Бауер нашому дав, а потім ще Калів. Мій ще Бауер тішив мною, що я така вже маю. А він каже, що я такий дурний, що я її, та я будив, на що я кару собі віддав. Бо він ще тішив, що він має. Він має такі люди. Бо, ну, одного Станіславова. І, а потім я мав дві польці. Полька одна пішла додому на Урлюб, а друга мала вже їхати так само на Урлюб. А я... А мій Бауер задоволений був, як він мене такий Станіславова. Він то відбирав з того і каже, взяв мене, дав до того. А той Бауер же його, же він мене з Арбайзаму брав. І каже, який я дурний. Той повідає, каже, яка, як всі тіше, мій Бауер же, він таку має робітницю. Бо мені не було тяжко. А він каже, той же привів мене і дав карасю, і каже до того, йой, який я дурний, що я її дав, що я собі не лишив. Йой, карасю тепер тіше.